Кіберфахівці Служби безпеки України викрили столичну компанію, яка займалася IT-підтримкою захоплених ворогом підприємств у тимчасово окупованих районах Донецької та Луганської областей. Зокрема, постачала ворогу програмне забезпечення для збору комунальних платежів. Одержані від мешканців кошти керівники окупаційних адміністрацій направляли на фінансування угруповань так званих ЛДНР, які беруть участь у повномасштабній агресії РФ проти України. За допомогою нелегального програмного продукту окупанти перерахували до бюджету бойовиків понад 10 мільйонів у гривневому еквіваленті. Крім того, через онлайн-сервіс сплати за комунальні послуги загарбники отримували доступ до установчих даних місцевих жителів. Встановлено, що цей незаконний бізнес організувала керівник компанії. Через особисті зв'язки вона укладала договори із представниками окупаційних адміністрацій на обслуговування їх комп'ютерних систем. Безпосередньою розробкою та адмініструванням програмного забезпечення займались більше 10 працівників. Для маскування протиправної діяльності їх роззосередили у різних регіонах, у тому числі на тимчасово окупованих територіях. Серед основних замовників послуг були захоплені окупантами підприємства та установи газо- і водопостачання. Наразі одному з учасників схеми повідомлено про підозру за статтею 258.3 Кримінального кодексу України. А це – сприяння діяльності терористичної організації. Питання оголошення про підозру іншим причетним вирішується. Досудове розслідування триває.